До якої політичної ідеології Дмитро себе відносить? Артур, Київ, 15 років. Моя політична ідеологія – здравий смисл, любов к людям, любов к своїй стране і активне противлення злу і насилию. Это любого нормального человека политическая идеология. Угу. Чи будете ви робити третю дозу вакцини, Микита? Я слушаю докторов разных. Некоторые говорят, что это не нужно делать, некоторые говорят, нужно делать. Вот я еще подожду пару недель, посмотрю, чье мнение перевесит, и приму точку зрения большинства. Угу. А більшості я на всяк випадок нагадаю, що ви можете поставити своє запитання Дмитру Іллічу або висловити свою думку. Тож, будь ласка, скористайтеся цією можливістю, коли вам ще запропонують на всю країну сказати те, що ви думаєте. Ну, а розпочинати ми будемо з теми, яка обговорюється, напевно, сьогодні дуже голосно в і телеефірах, і на кухнях, і під під'їздами, і в колах експертів. Це питання заміни спікера парламенту. Хтось називає це розколом в «Слузі народу», а хтось скаже, ну, внутрішня ситуація. Прийшли разом, щось комусь не сподобалось, змінили. Так само, як міняли до цього прем'єр-міністра, до цього міняли голову Офісу президента. Тобто це не перша зміна в команді високопосадовця. Тобто до цього пішов Богдан, до цього пішов Гончарук, прем'єр. Тож, ми з цієї теми будемо розпочинати, але у вас є можливість поставити запитання з будь-якої теми. Поїхали. Помилився і в людях, і в цінностях, з якими йшли до парламенту. З такими словами Дмитро Разумков вийшов до журналістів після відсторонення його від проведення засідань Ради. 240 за. Вперше в історії парламенту голову Верховної Ради відсторонили його ж однопартійці. Причина – грубе порушення регламенту. Мовляв, на останньому засіданні Погоджувальної Ради Разумков відмовився ставити на голосування пропозиції «Слуги народу» щодо порядку денного на тиждень. Серед них було й голосування за його відставку. Врешті-решт, питання про відставку Разумкова сьогодні включили до порядку денного. Голосування запланували на четвер. Сам голова заявив, за посаду не тримається і навіть більше не збирається звертатись до суду. Додам, що Дмитро Разумков був першим номером списку партії «Слуга народу». Давайте його почуємо. Відкликання з посади голови Верховної Ради. Зараз ми тут бачимо похорони парламентаризму. Це наша реакція на порушення регламенту вчора спікером на Погоджувальній Раді. Хто буде далі дотримуватись регламенту? Хто буде далі забезпечувати парламентаризм? Після першого піде, другий, третій, п'ятий, і ви всі уйдете. Як роса на сонці. Дивіться оцей цирк. Оцей «Слуги народу» створюють зранку до ночі. Сьогодні «Слуга народу» не стільки перезбудився, вбиваючи власного першого номера. За 246 рішення прийнято. Якщо хтось хоче продемонструвати, що ми тримаємось за посаду, або я тримаю за посаду, ні. Я навіть не буду заважати. Дмитро Ілліч, наскільки важлива ця ситуація для країни? Давайте не для партії, це дійсно можливо для партії, це внутрішня історія. Для країни зміна спікера в парламентсько-президентській республіці. Ви знаєте, я думаю, що все відбувається в рамках демократичного процесу. Чому? Тому що партія «Слуга народу» прийшла в парламент, їй довірили більшість мест. Дмитрий Разумков – первый номер в партии. Он им не понравился. Они приняли решение его заменить. Это их внутреннее дело. И демократия, принципы демократии нам говорят, ну это нормально, сменяемость. Он им не нравится тем, что он не идет в лоне решений президента. Он хочет создать свое политическое движение, он не видит себя рядом с президентом. Их право его заменить. Угу. Это с одной стороны. Но с другой стороны, мне не нравится монополия.
Вот сейчас я это хорошо понимаю. Мне не нравится большинство у одной силы. И, конечно же, в следующем парламенте надо постараться избежать монополии той или иной силы на большинство. Потому что, когда есть разные политические силы, кто-то больше представлен, кто-то меньше, есть какое-то столкновение взглядов, мнений, есть дискуссия. Когда одна сила доминирует и превалирует, это ведет к узурпации. А мне узурпация не нравится. Я люблю разные точки зрения. Поэтому, с одной стороны, демократический процесс внутри фракции, внутри партии «Слуга народа». С другой стороны, монополия – путь к узурпации. Угу. Кто будет наступным спикером, на вашу думку? Я думаю, Руслан Стефанчук. А тоді, хто буде першим віце-спікером? Не знаю. Скамейка запасних в «Слуге народа» маленькая. Да она везде маленькая, я хочу сказать. Людей, стоящих в политическом плане, очень мало. Старые лица себя изжили, новые еще ничем не запомнились. Среди старых лиц подавляющее большинство коррупционеры, взяточники и негодяи, и агентура Российской Федерации. Среди новых лиц большинство, к сожалению, никчемы. Люди с явными, явно выраженными следами психических заболеваний. Я об этом говорю не первый раз, я и президенту об этом говорил, и в вашем присутствии. Поэтому я лишь повторяю себя. Поэтому скамейка запасных везде маленькая, людей нет. То есть они, наверное, где-то есть, но в политическом процессе мы их не видим. Поэтому кто будет первым вице-спикером, не знаю. Да это и не суть важно. И не суть важно, кто будет спикером. Стефанчук так Стефанчук, стадион так стадион. Это что-то изменит в работе Рады? Нет, я думаю, что эта Рада не очень дееспособна, опять-таки, из-за монополии одной партії, одної фракції. Дмитрійович, нам раніше говорили там, в попередніх скликаннях, що складно знайти консенсус, складно умовити іншу силу. Треба знайти більшість. Тут є одна зелена більшість. Но, коли різні сили, складно знаєте, що робити? Складно порушувати закони. А коли монополія одної сили, дуже тягне щось нарушити. Нас же багато. Нас же много, мы сила, а гуртом и батька легче быть. Так, у нас зараз есть возможность набрать... Главное, чтобы они не добрались до батька. Так, а кого именно называют батьком Дмитрий Ильич? Владимира Зеленского. А, господи, я думал, вы про Александра Григоровича. Нет, я вам хочу сказать, что сегодня они Разумкова сняли. Завтра они могут объединиться и против Зеленского. Это же, ну кто такие депутаты «Слуги народа»? Это люди, не искушенные ни в жизни, ни в политике большинство, случайно оказавшиеся там, и это понятно. Владимир Александрович Зеленский вихрем ворвался в украинскую политику, а украинский народ устал от прежних рож. И поэтому это прекрасное лицо победило с таким большим перевесом. А когда дело дошло до парламентских выборов, оказалось, что времени-то мало, и сила «Слуга народа» была сформирована хаотично из странных людей во многом. А теперь, ну что, они теперь монобольшинство.